жителям сіл, які міжують з мисливськими угіддями. Помоги, спенчу йду, спенчу йду, спенчу. Які там є, то кажуть, що в певній мірі вони навіть заважають. Тому, будь ласка, ви розумієте, що це... Ну, тому, за доброю традицією, ми з вами спіли, але ми з вами для твердості нашого духу, з вірою. Ще не мерла України, ні слава, ні воля. Дорога на нашу територію свободи, щоб ми зберегли цього динаміку. Саме передову лінію, оскільки зараз ситуація захисту.